Все, так, раз, два, три, полетіли. Доброго здоров'я, шановні. З вами Донецький, який перепровірив, чи йде запис, а він іде, тому що сьогодні в нас неділя. День рулета крутилок, і ми з вами зібралися на Твічі після прекрасного матчу, від якого в мене просто немає волосся. І я сьогодні буду без кепки, тому що я не можу такі матчі дивитися, як Ліверпуль-Манчестер, і не, щоб в мене випадало це останнє волосся. Але це не привід відміняти стрім. Бо ми хочемо покрутити, розслабитись, поспілкуватись. І якщо ви теж, то приходьте до нас на Twitch, вам YouTube передає привіт. Якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. Нас сьогодні і ікона, і герой. І відповідно роботяги будуть крутити багато чого. Ікона коштує такі самі 297 тисяч монет. Нічого не змінили. І ще й героя нам вернули. І герой коштує 152 тисячі монет. Обидві збірки, на мою думку, непогані, до героя ще повернули Трофі Тайтанс, тому ми сьогодні подивимось, як козакам падає, а Роналдіньо збирайте самі за 2,2 мільйона монет. Пане Фулкрик, в нас перший, і сьогодні перший дискорд. Друзі, FC повага, як завжди, ми по черзі стартуємо. Сьогодні нагода випала пану Фулкригу, і він вже зібрав свою ікону. Друже, давай, успіхів тобі! Полетіли, чат, успіхів вам і гарного вам вечора. Тріпл серед, а я сказав... Я провтикав. Когось там додали з героїв. Тріпл серед. Зараз буде рахунок. Окей, перша ікона. І це... Це буде перша габела. Це буде Сміт, напевно, да? Ютуб передає привіт. Я сказав Твіч. Все. Все. Рахунок буде. Перша габела. О, пане. Я не бачу, почекай, твій нікнейм. Антонка, це Андрюха зі свого... Твінка в Діскорді, щоб відкривати пакетики. Отака ситуація, отак він робить. Андрюха, давай. А, це герой, вибачте, він героя зібрав. Це перший герой на сьогодні. І теж перша габела. Кеслер було б непогано, але вона в нього є. І воно вартісні відбиває. І це буде FC Пиріжечок. Від пана Максон. Поки я вивів вам отаку статистику. Сподіваюсь, вона дуже для вас зручна і зрозуміла. Я ледь не втік від тебе, але я встиг. Давай. Нам потрібна гарна картка. Ерік Кантона. Коли вийшла вже його нова версія. Ну таке. Єгор, я тобі бажаю успіхів в Андерсара. В тебе залітає? В склад. Вандерсар. Ну, Вандерсар по ціні вже, напевно, і габела. Де? Так. В нас тут і герой, і ікона. Він дуже швидко встиг зібрати обидві штуки. Я вам трошки прикрутив звук від сабок, щоб воно вам вухи не било. А ми поки, пане Фростібл, бажаємо тобі успіхів. Маркізіо, окей. І це перша на сьогодні перемога, нарешті. Бо ми вже зачекалися. Маркізіо класний герой. За нього прям бігати можна. Шкода, що Ювентус так погано грав і він не апнувся. А що по іконі? Петр Чех, Team of the Year, і Петр Чех, це буде перемога. Є, йому він залітає. Він же без воротаря був, слухай. Пане Болгарин. 5 червоних ікон. Це знаєте, як називається? Наявність скіла, але відсутність смаку. Давай, якому треба дуже швидко бігти. Давай, свого куміра. І Петр Чех йому ще влітає. Ми повернулись до Діскорду. Ну що? Грей Фокс. 2 фьючер стара, але це 3 валета. Погоджуєтесь? Ну це точно габела. Але за Зейдорфа можна бігати. Ну типу, якщо прям дуже хочеться. І отримує гарячий пиріжечок. І всі від бабусічки. А там... А там Фернандо Торрес і Ван Бастен. Ну то, напевно, в Торреса під кубок я взяв. Або вже Фодор. Диви сам. Ой, мене з цим Ван Дайком після сьогоднішнього матчу. Подивіться, які легенди, чат. З цим треба щось робити. Я вважаю. Їм треба прибирати вінтерів, напевно, як мінімум, да? Наступна спроба. Він в нього є, Мальдіні! Фьючер Стар! Це ж картка ляма на 4 навіть зараз! І він в нього є!
Як це можливо? Ну що, Ромаріо, пане, постійно на стрімах також. Вітаю тебе. Ти в етері. Let's go. На ПК 6.3 він коштує. Да яка мова. Уф. Я все не можу від Мальдіні відійти. Дайте сюди Мальдіні і їй, будь ласка, по-братськи. Другого можна? Майже, близько. Future Stars є, але не той, що замовляли. І тут от три просто, ну камон. І в нас черговий кумір. І в нас пане йоу, йоу. Йоу, йоу, а що таке й наприкінці, скажи мені, будь ласка. Успіхів тобі, давай, let's go. Ну, Пуйоль тут очевидний вибір. І по рейтингу, і просто за своїм змістом. Але коли в нас вже такі захисники, то цей Пуйоль – це Габела. Бекс. І Рауль. Я, щоправда, не знаю, яка ціна Бекса. Але, чат, куди ми рахуємо Бекса? Він вмер після СБЧ. Вандерсар. Воротар є, але не той, що треба. Він бере інста Еріка Кантона. Вандерсар на консолях, це на цих це перемога, по-моєму. Я перевірю ціну. Ми раніше рахували цього Вандерсара завжди в перемогу. Ну, але чат, вже такий період часу, що я думаю, треба трошки це якось підлаштовувати. 300к. Добре. На жаль, це Габела. Успіхів тобі. Неста, Гатузо і Фіго. Ну, таке. Тут просто, ну, вже не актуальні картки, банально, і все. На жаль. Дякую за контент, друже. Дрогба, але не той. Було близько. Знаєте, в чому прикол, чат? Що навіть Дрогба Голасо був би, скоріш за все, Габела, тому що я думаю, що під такий суплай він вже нижче 400 тисяч монет. Ну, давайте перевіримо. 408, майже, ну вони дають цього, 100 тисяч, камон, єй, камон, який Дрогба, Вінтерів вимагаємо прибрати з цього піку. Фелікс, друже, давай, ти в етері, і полетіли. Чат, правильно ж казати в етері, чи це просто контрстрайкери викаблучуються? Рівалдо це непогано. Це такий дроп, знаєш, дроп роботяги. Це і не Габела, і не така перемога, щоб тебе банити. Жити можна. Ось вона ваша. Ваш золотий медаліст. Ху-ху-ху. Let's go. Є бал, да. 3-5. В бан, шотик, всіх забань, будь ласка. Просто всіх. 6 легенда пише по п'ятибальній системі. Теж катить. Я свою продав. Моя висіла десь, не знаю де зараз. Ого, пише, в Донецьку були школи, я думав лише металоприйомки, сука. І кар'єри, да? Бо колись тебе вивозили в кар'єр, чи ти завжди вчасно борги віддавав, а, Санечок? Не лікаша, що такое, не розумію. Добре, чат. Після такого інтерактивчику ми повертаємось до Толі, до консерва Агетті. І в нього вже не такий потужний склад, він правильно це відмітив, тому що картки стають краще і краще, а дроп Толі ні. Толя, ну успіхів тобі, можливо зараз, можливо класна Team of the Year, або хоча б відсутність підвисання. Мені шкода, Толь, не в твій склад, навіть якщо б це був Голасо Кантона, він б, мабуть, не залетів, але це Габела. Ага, але подивіться, як він, а? Ать, і склад такий, що погано, а потім бах, і 4 піки зробив. І як ти будеш, як в анекдоті, да? Та що ти з ним зробив, да? Проїхав на червониця через подвійну сплошну. Та відпустив син за ще ж таки, да? Що ти з ним робиш, а, коли така всі повага, ну? Та йти, ну, та будеш це шатять. Ах, бістяра, знає, як зробити. Всі поважаще. Так, два герої, дві ікони, полетіли. Полетіли, перший герой, успіхів тобі. Я беру Фодор, друже. Другий герой. Ну цей фьолер від нас не піде. Ну з героями шляпа поки чат. Один із три
ВСПУ. А, це Габела Пік. Вибачте, я думав, це дві ікони, це Габела Пік. Це неважливо, це все одно величезна всі повага, але... Ну щось ви бачите, бістяру ми зглазили толпой, чат. Зараз тут і в іконі буде три валета. Ну поки це виглядає як шляпа повна. Але, можливо, тут R9 Тотті? Або Віра Тотті, або Матеус Тотті? Ні, але це Чаві Ернандес Тотті. Він йому навіть не буде чистити буци тим, хто не підтрапляє в основу. І тим, хто не підтрапляє, не потрапляє, господи, я ж заговорився в резерв. Але, ну це Тім оф зе Єр, тим не менш. І тут теж всі повага, тут і герой, і легенда. Дякую за величезний контент, друзі. Дякую, Енхе, особисто дякую тобі, полетіли. А я не знаю, скільки Абідіпілі коштує. Ну, слухайте, тут хоча б можна бігати за цих героїв. А, Абідіпілі 250. Чат, да. Щоб ви розуміли, Маркет ПК. Як вам така різниця в ціні на Абідіпілі? На ПК і консолі. Цікаво, да? Цікавий ситуейшн. Друга спроба. Тепер ікона. Стіві Джі. І він тут буде точно обраний, бо два інші та Габела. Ні, це три ф'ючера, але три неймовірні легенди в грі італійського футболу. Суперники. Вони грали в фіналі Ліги Чемпіонів. Креспо був там, коли Мілан виграв в Ювентуса. Ну, але як картки в грі, це просто неймовірна Габела. Дякую за контент. Зараз демедж. А Бістяра в чаті, Бістяра. Оу. Герой в нас і всі повага. Уф. Уф. Це прям боляче. Я жодного не бачив трофі Титана, да? Можливо, їх і немає. Може, це компенсація, до речі? Чи тріпл сред, вибачте, трофі Титана. Я з минулим промо плутаю, з минулорічним таким самим. А що в іконі? Ну чат, ну чат. Ну поки це виглядає неймовірно погано. Такий вечір і так погано, да? Можливо, можливо. Так, в нас може перерватися з'єднання, тому ми бажаємо вам успіхів, пане Mad Knight, і ви ловите Девіда Бекхема. Непогана картка, яка коштувала 550 тисяч монет до того, як її його злили трейдабл-версію у СБЧ. Він вмер, я думаю, треба брати точно його. Так, в нас чергова FC повага. Дякую величезно за неймовірний контент. Відкриваю, бо з'єднання може бути розірвано. Обирай сам, або маска, або Кеслер. Кеслер трошки дорожча. Маскерано, можливо. Ну, хоча ти не за Барсу боліваєш, да? Бери сам. Ікона. Стіві Джі. Ну, я думаю, тут очевидний вибір для людини зі складом You Will Never Walk Alone. Да? То тільки Стіві Джі. Зараз покажу чергу. Yes, да. Добре. Чергова спроба, чергова ікона. Дякую за контент. Хто там тобі випаде? О, випадає три Габели. Ну тут, напевно, Фодер треба брати, без питань. Онана і Рафінія. Кривник Ліверпуля в цьому сезоні. 64 удара. І всього лише 2 голи в чемпіонаті, да, чи 3. Жесть. А в іконі? Ну ні, ні, друзі. Я думаю, що це вже прям таке. Ну, типу, це можна збирати, але якщо вам хочеться крутити, нема чого робити і багато Фодеру. Наступна спроба. Єй, ну дуже мало перемог сьогодні. І зараз ми її не отримаємо. Ну, типу, просто деякі картки були перемогами раніше. Ну, але не зараз, чат. Ну, не зараз. Так, зачувай карту. Склепи всі. Я вже якось, ну, да, от я, в мене і такий стан, типу, ну, що це таке? Ну, на поточному етапі гри просто три фодерні картки. Ну, Торрес, напевно, за нього хоча б якось десь, в яких напівкубках можна побігати. Але, друзі, по-моєму, це найгірший пік на ікон, який ми бачили з вами. Давай, FC Львів. Успіхів тобі. Ну, то я вже якось приречений, друзі. Ну, то що ти зробиш? Ну, було пару карток нормальних і все. І просто дивишся на цю шляпу. Цікавий матч Food Champions, друзі. Мені подобається це. Дефолтний матч Food Champions. 5-3 рахунок, і у кожного з опонентів по червоній картки. Дроп жахливий. Дроп жахливий, але можливо зараз. Там команда непогана. Рівалдо, Сандерстрак, КК. Ну, але як можна радіти Сандерстраку, КК,
коли новий кака коштує 600 тисяч монет, чи скільки на маркеті, да? Голасо. Типу, тут немає емоцій. Так, в нас тут герой. Герой і оформлення стадіону України. Героїв давно не було. Віалі нова версія є, футр є. UCL герої, чат. Погодьтеся, UCL герої треш треба прибирати. Вони вже нікому не потрібні. Ой, я там 3 габели, чи скільки я накинув, 10 габел. Успіхів тобі. Полетіли, пане інсайдер. О, ну невже перемога? Ха, коли є новий, ха-ха. Я навіть не реагую якось, не знаю. Не факт, що він 400к, да, коштує. Але, ну це нарешті, хоча б щось. Роберто Карлос. Є підшалений донат від Дімки, який зникає від Джеймсом Гандольфіні. Ми бачимо 3 просто Winter Wildcards картки, які в нього вже є. Це 3 бляха дублікати. О, тут і всі поважища. 2 героя і ікона. Все, що можна було зібрати, він зібрав. Але в першому отримуємо повну габелу. Я думаю, пофігу, кого з них брати. А, давай візьмемо тобі героя кошту. Суто одно, сам розумієш, це фодер. А ну другий. Окей! Рамірес! А це вже непогано, слухайте, ну з героїв хоча б ми щось бачимо. Це буде перемога. І це класна картка. Ну що? Нарешті, може, заміниш свого цього Сангаре? Тепер час Раміреса. Давай, ікона. Не ікона, срака повна. Так, 2 габели і 1 перемога. Я будь-якій перемоги радію, просто як я його на останнє. Давай, успіхів тобі, пане Хорізон. Слухай, бро, краще б ти грав далі матчі. Ну це трагедія. Це трагедія просто. Ну, типу, повна трагедія. Стільки габел. 11.23, чат. Тут полетіли. FC поважище. В нього і інформ, і... Та там купа всього. І габела пік, де? Герой. Да, герой, габела пік і ікона, чат. Ну, герой Кеслер. Ну, але чи це... Чи це якась для нас приємна емоція? Ні. Може тут? Слухайте, ну габела пік, в мене на нього сподівання. Друже, обирай сам або напиши мені Коуту чи Ляка Зет. Ляка, добре. Я б теж брав Ляка. Через роботу грав 3 посередні ВЛ, в понеділок і норм геймплей був. Тімі, в понеділок норм геймплей, згоден, кращий, але днем неможливо грати. Так, окей, ікона. Ікона, друзі. Слухай, Касілія Сандер, це така неймовірна перемога сьогодні, що якщо в тебе немає Тімо Взуєр, Тоті, чи Музуєр, Тоді Чега, то я б точно брав Касіліаса. О, вау, в нас і всі поважища, але ви збирали просто, да, довго це, дивіться. Ну, слухайте, ці герої теж просто, ну, мені прям, ну, мені так хочеться, щоб було щось класне, а ми бачимо одну габелу. А тепер габела пік, може тут не габела, ну... Окей, Ніко Вільямс. Я думаю, треба брати його. 2 плейстайли, як мінімум, як суперсаб, під кубок, під еволюцію підходить. Або бери сам, якщо тобі потрібен фото. Ніко, да, Михайло, згоден. І ікона. Получили, ну, після Ніко Вільямса. Я не сильно радію, тому що в нього вже є нова версія, але це і Чех, але в нього є, це теж знущання. І Тіріан Ріс Андерстрак. Я думаю, він непоганий. О, 1 390 000. О, чат. Це прям велика перемога. Чергова спроба. В гарний склад, до речі. Цей аккаунт має деякий паклак. Так, тільки мені не зависай повністю, бо я пам'ятаю, як ти зависла гра. І там був Зінедін Зідан, Future Star. Ля, воно зависло, прикинь. Давай ми поки сходимо до Джиммі О.А. О, ні, розвисло. Ой, так краще б зависло. Ой, ой. Ну як погано, ну ти, ну то, ну який. Він бере п'яті, ну п'яті цей, до речі, не прям, ну, ну він 100к, ну друзі, там в СБЧ, бляха, СН за 800 тисяч.
Бутра, Креспо та Карлес Пойоль. Ну, такий пік, чесно кажучи. Вже все це не актуально, але, напевно, Бутро, як суперсап, як варіант. Тепер полетіли дивитись піки. Це герої, два герої. Перший – Клаудіо Маркізіо. Ну, я не знаю, як він тобі в склад, але я б точно брав його, да. Другий – Толя. Ну, другий таке, бери Макманамана, Фодор. А чого ти береш не Фодор? В тебе паки якісь ще є, чи що? Ну, Маркізіо – це непогано. Це 1-1. Чат, якщо хтось раптом дивиться стрім і не зафоловлений, то let's go. А ми поки відкриваємо інформа і бачимо тут Залазара. А ще в нас є і ікона Джанфранко Дзола. Це Team of the Year, але я йому вже не дуже-то і радію, тому що, ну ви розумієте. Настільки потужні ці голаси, йому 300 ціна на маркеті. В базарний день, як то кажуть. Але це Team of the Year, пане Хімік. Лунін. Ага. Черговий раз нас тут банда українців і Калініч. Не знаю, що він тут робить. Бо Лунін наче не грав за Дніпро, але це цікаво. Давай. Успіхів. О, ні, трагедія. Ну все, UCL герой офіційно. А хто там взагалі є класний? От давайте так, який UCL герой перемога, чат? Друже, містер Зомбі. Ваш пік на ікону. Нічого від цього не очікував вже, тому що отак постійно. Луїш Фіго, Зедор та Шабі Алонсо. Друзі, я думаю, економте фодер. Save your fodder for Totti. For Tots. На Totsах має бути гарні СБЧ. Опа, він тут, трусе! Грати з організатором. Я можу, є! Я трушу, ти мене аж розбудив. Я намагаюся заряджати ці піки, як можу, друзі. Ну, але це така срака. Ну, просто неймовірно. Ну, 30-та габела. Друзі, рахунок. 15-30, 1-2, це просто жесть. Джота, еволюція. Вау. Стіві йому дайте. Майкл Оуен. Джинаро Гатузо. Та Алесандро Неста. Друзі, солоденьке. Солоденьке. Пак за 650к. Голасо, герой 99%. Голасо, ікона. 97%. Я бачив такі неймовірні паки в Твіттері та в Телеграмі з цього. Опа, і ACDC тобі навалює. Ну давай. Чат, ну що, то буде перемога? Нам потрібна картка за 1,000,000+, інакше ми не сприймаємо. Тут будуть просто звичайні картки. Не лякайтеся, все добре. Інформ, чи хтось ще? Інформ Матео. Інформ Кріщану Сію. А от що буде далі? Це два найрейтинговіших інформа в команді. Вони завжди перші. Раз, два, три. Інформів багато. Неймар Джуніор, Казіміро, Вьоржел Ван Дайк. Немає, до речі, 90-х або 91-х. Або вони в дублікатах. По Фодеру таке. Але яка там сторінка? Демсі, Франческолі, Кін, а де ікона? Лінекер, Принц, Віалія, Коча. Боже, яка срака. Q-Wheel, а, ну слухай, Q-Wheel 93-й. Q-Wheel 93-й щось коштує. А що там ще? Ну але ні, немає 1,000,000+ карти. Чат, скам.